На дорогах безліч транспорту та у нескінченному потоці машин є такі, що привертають до себе увагу навіть тих, хто на авто зовсім не знається. Це ретро-автомобілі. Власник одного з них – Микола Дудка з Левковичів. На роботу до Чернігова його підвозить ось ця красуня – ГАЗ М-20 або «Побєда» 1952 року випуску. Придбав її колись батько пана Миколи. Сину довелося їздити на цій машині після армії, щоправда, трохи підремонтувавши. Довелося, бо не дочекався черги на «Жигулі». Зате тепер це справжня гордість. Серйозно взявся за реставрацію у 2006-му. З того часу авто ось у такому вигляді. І сварочні роботи там під низом, все таке укріплення. Тому що года свої беруть. Треба було підділювати то там. І по ходовій системі. Ще одну машину десь зі сторони на запчасті взяли, да. Перебирали. Ну, як сказати, щось вийшло, щось не вийшло, щось мені допомагали. Вийшло, наче й не соромно проїхати, каже про автомобіль пан Микола. У господаря Побєди часто розпитують про машину навіть незнайомі люди. Особливо на ретро звертає увагу молодь. Та звертають, другий раз вже буває, що навіть аж надоїдає. Ну, я думав, може її всі знають, аж так іще виходить, що багато хто не бачив. Скільки машина ще прослужить, залежить від догляду. Щось виходить з ладу і не завжди є можливість знайти відповідні запчастини. Надо приходить к самоделкам. Ну, самоделки должны быть тоже качественные, потому что тут тот номер не пройдет. Чтобы оно соответствовало, так сказать. Від Левковичів до Чернігова 17 кілометрів. Микола Дудка запевняє, їздити на автомобілі недорого. Їсть він 10 літрів на 100 кілометрів. Тим більше, відстояння в гаражі користі мало. До речі, господар ніколи не ставить машину в гараж брудною. Вона повинна, теж як людина, раз вона мені користь приносить, я просто не маю права не уділити їй увагу. Може, хтось буде удивлятися, там, коли тобі час є. Ну, я підганяю до гаража, всі темні, я з фонариком, фонарик хороший, я сполоснув, загнав, повитирав. Все, хай хоч ніч постоїть чистим. Побєду хотіли у пана Миколи купити, та продавати він її не збирається. Це пам'ять про батька. Тому хоче якнайдовше зберегти машину у гарному стані.